Українські журналісти успішно борються з російською пропагандою, вважають експерти, які взяли участь у конференції «Україна та глобальна інформаційна війна», що відбулась днями у Кембриджі. На погляд західних експертів, незважаючи на небезпечні умови на Сході, українські репортери демонструють високий професіоналізм та неупереджено висвітлюють події. Продовжує Олександр Яневський. Сейбра Айрес з видання Christian Science Monitor упродовж довгого часу висвітлювала події як в Росії, так і в Україні. За її словами, на Заході досі розглядають Україну не як окрему державу, а як частину регіону, де Путін має свої інтереси. Це, на думку Сейбри Айрес, є помилкою. На жаль, багато західних журналістів та науковців не розглядають Україну як незалежну державу, радше як частину колишнього СРСР, територію інтересів Путіна. Але остання криза почала виводити Україну зі сфери так званих російських досліджень і примусила репортерів і експертів розглядати її як окрему частину, а не частину Росії чи територію у Східній Європі. Коли йдеться про протидію російській пропаганді, вважає Сейбра Айрес, українські ЗМІ знаходяться у невигідній ситуації, оскільки не мають такого фінансування, яке мають росіяни. Я, як журналіст, не можу змагатися з російською пропагандою. Що я можу робити, це давати факти, розказати про справжню ситуацію на місці. Наприклад, якщо російські ЗМІ повідомляють, що українські військові розіп'яли хлопчика в Слов'янську, моя робота – провести розслідування і сказати, чи це сталося насправді, чи ні. І, як ми знаємо, українські військові нікого не розпинали. Тетяна Захарченко, професор Кембриджського університету, погоджується. Так, в Україні важко вести інформаційну війну через брак ресурсів, які є в Росії. Це і фінанси, і висококваліфіковані журналісти, які відпрацьовують певні замовлення згори. Цікаво те, що українці, не маючи цих ресурсів, спромоглися згуртувати суспільство, щоб відповідати на ці виклики. Тетяна вважає, що відмова від використання міфу про існування двох Україн, відмова від експлуатації мовного питання лише посилить позиції країни в інформаційній війні. Фантастично спостерігати за тим, як українські журналісти поступово відмовляються від використання подібних руйнівних міфів минулого. Наприклад, що на Заході живуть лише націоналісти, а на Сході розмовляють виключно російською мовою. Обидва твердження є неправда. Цілковито змінилось уявлення, що означає бути українцем. Тепер бути українцем не залежить від знання мови. Бути українцем означає поважати країну, в якій ти живеш, незалежно від мовних чи культурних відмінностей. Сейбра Айрес, коментуючи роботу українських колег, переконана, що вони добре роблять свою роботу, висвітлюючи кризу в Україні. Особливо це стосується журналістів, які займаються розслідуваннями. Вона також вважає, що українські журналісти є частиною демократичного суспільства і мають продовжувати тиснути на владу, щоб вона несла відповідальність за свої дії. Наталія Леонова, Олександр Яневський, «Голос Америки».